Вітаю, на часі новини. Файного ранку. У студії працює Марія Котенко. Через ремонтні роботи сьогодні тимчасово відключать світло в окремих житлових будинках Тернополя. Розповіла новинам прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. За її словами, з 9 до 14 години електрики не буде на вулиці Чернецького, на вулиці Підгородня від 27 до 38 будинку та на вулиці Ломоносова від 21 до 54 будинку. Сьогодні під час міжнародного форуму «Кінохвиля» у Тернополі письменниця Ірина Мацко презентуватиме аудіоказку «Соломійка в країні байдужості». Це відбудеться в Центральній міській бібліотеці о 14 годині. За її словами, писали і озвучували казку 19 дітей, 8 з них з порушеннями зору. В ході того, як ми почали працювати і взагалі спілкуючись з людьми, які займаються інклюзією, я зрозуміла, що розділяти діток, які там мають обмежені можливості і які не мають обмежених можливостей, не варто. Їхні були побажання, яка головна героїня має бути, які персонажі, про що ми будемо писати цю казку. От була така теж, ну якби, постановка питання, що, яка проблема буде в цій казці. І ми разом з ними, вони навіть це підказали, дійшли до того, що найгірше – це байдужість. Тому «Соломійка в країні байдужості». Презентація вже самих аудіофайлів Оксаною Ратушняк. І ми побачимо і фото, і відео, як проводилися і заняття, і запис в студії. За словами Ірини Мацко, кошти на цю книгу збирали волонтери. Це близько 5 тисяч гривень. Зараз казку друкують шрифтом Брайля. Її презентують наступного року. Також Ірина Мацко презентуватиме аудіопідручник «Хрестоматія» сучасної дитячої української літератури для учнів 3-4 класів. За її словами, обидві аудіокниги записали під час проєкту «Історії тих, хто бачить серцем». Він тривав приблизно півроку, каже Ірина Мацко. Отже, ця презентація відбудеться сьогодні на міжнародному форумі «Кінохвиля» у Тернополі. Про це також розповідала волонтерка Оксана Ратушняк. За її словами, записали 57 творів. Над озвученням працювали 20 осіб, 8 з них діти. Як озвучували, бачила наша знімальна група. Хрущ, травневий жук. Страшненький, але добрий. Вилетів із вірша. Можливо, колись був Антоничем, а тепер знову живе на вишнях. Стефа, татова мазунка, мамине золотко, капусна вереда. Одне слово, наймолодша дитина в сім'ї. Іван Сушко 4 роки вчиться в театральній студії. Він озвучував одного з героїв твору Івана Андрусяка «Як подружитися з чакалкою». От бабай – це чоловічий рід, а от чакалка – це жіночий рід бабаята. І чакалка так само викрадає нечемних дітей і виводить до себе в школу. Навчить їх так само бути нечемними. І я озвучував там одного з героїв, кого вона вкрала. Таке дивне ім'я, але Сіяр називається. Мені подобалось, хоч на перший раз трохи так було страшно. Але коли я вже тут привик, мені дуже сильно подобається. Ірина Вознюк – асистентка вчителя в інклюзивному 4 класі 28-ї Тернопільської школи. Вона озвучила більше 10 творів хрестоматії. Розповіла, чому вирішила долучитись. По-перше, тому що це я, працюючи вже 4-й рік в інклюзивному класі, я знаю, наскільки це актуально і наскільки це необхідно. Тому що якщо діти з якимись іншими вадами можуть дати собі раду, то ці діти в навчанні без тифлопедагога і без цих ніяк не можуть. А тут такий шанс зробити для них реально то круте, що вони можуть прослухати, що вони будуть тим тішитися. Я не знаю, як вони ті тексти всі переосмислять, тому що досить цікаві такі тексти важкі. Але це не було, було неможливо цього не зробити і не погодитися. За словами волонтерки Оксани Ратушняк, презентують 185 окремих аудіодоріжок. Одна доріжка – одна сторінка.
В хрестоматії 57 творів – це казки, п'єси, пісні і вірші 26 українських авторів. Книгу, яку будуть озвучувати, обирали разом з педагогами 28-ї школи Тернополя. Чому ми озвучили саме цей підручник? Тому що ми порадилися з педагогами цього закладу і вирішили, що це одна з актуальних книг, яку хотілося б начитати дітям, щоб вони трошки ознайомилися з сучасними авторами. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як розповіла Оксана Ратушняк, після презентації на кінохвилі аудіопідручник передадуть школам Тернополя. Це всі новини. Файного ранку. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.